No, no, no. Добрий день. Добрий день. Ще раз. Що будете ходити щось замовляти, на території знаходиться ресторан, працює з 9 ранку до 11 вечора. Зразу напротив їхня тераса так само, з 9 ранку до 11 вечора. Також замовлення можете робити в будь-який час. Люди є столик. Собаки їдять Дашу? Людей не їдять, це їжу звісно. Не переживайте. Дивиться на мене дуже страшно. Також можете чай собі замовити, якщо ви бажаєте час. Сюди є стаціональні телефони, так що Так. Тапочки забрасили з машини. А це готель? Так, тут можна спати. Ти можеш і у вас номер зняти, так? Можна, 700 гривень, одна баба, це стандартний номер. О, бана, я заблудився. То туди направо, наліво. Ух ти, от воно, видиш? Видиш? Ще на мінеральній воді. Всередині знаходяться камні. Перед тим, як заходити, обов'язково пробуйте температуру. Є два краники. Один з простою водичкою, другий з мінеральною. А яка зараз тут гарячо. З цієї сторони справа це мінеральна водичка. Ви можете нічим не розбавляти. Під відкритим небом. Бочка з холодною водичкою, тут у вас роздягання. Ми будемо ще йти по розв'язку. Вихід люшковий басейн. Можете відвідати і в цих дверях ось там буде. І душ також може бути. Якщо будете йти душ, скажете мені, я тут вам там буду. А душ тут там, де червоні двері, так? Так, ці червоні двері заходите і зразу п'яти. Ну, питайте, можливо, щось цікаве. Ну, що ще цікаве тебе? І все заповнено? Так. Да. Водичка мінеральна, сірководнева. На території знаходиться в нас велика бочка, родничок власної мінеральної водички, так що можете спробувати. Багато заліза, я вам рекомендую, можете взяти з собою в дорогу. А скільки можна тут бути? Міняєте температуру 20 хвилин тут, потім тут на декілька хвилин. Ну, ви розпаритись будете чувствувати вже по температурі. А воду піть, яку, да, можна з собою? Ні, це не піть. Ні, яку ви сказали, так? Воду можна піти, да. Да? Ага. Ну, все тоді гарно відпочити. А якщо вас визвати по мобілку чи? А у вас є наш номер телефону? Ну, так, я тут вам. Ну, тоді телефонуєте, якщо якісь питання. Тебе які бажання є, проблеми? То я думаю, що немає, ви ще лише приїхали. Так, ще не прийшли, так. Ще не було коли, все гарно відпочити. Я вам дякую. Дякую. Класно. Тебе нравится? Хто перший? Запах. Не? Не гаряче? Ну що, ребят, поехали. Тут камни. Там камни? Да. Ну, сейчас гаряче. Гаряче? Не, не так. Ты осторожно спускайся, на камень можешь удариться. Там камень, да? Да, там не прямой пол. Ух ты. О, я провожу. Ты бачу там? Внизу тут дрова. Да, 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 да. А где они их забрасывают? Здесь, вот, с той стороны. Да? А, да, да, да. Я туда залазил. Нашел туда? Да. Сюда, ну, вон он и ехал вот так. Только осторожно, не... И не я горячая. Ну. Для бани ногу... горячая, это парень. Нет. Ого. Ты побудь чуть-чуть и нормально. Да? Да, в бане горячишь. Ты червоный. Ты нычка. Ну я червоный, но это не страшно. О. А, нет. Закрыли. Пол шестого. Да. Так можем и раньше, если уже устанем, не? Ну да. Интересно, она штука. А, дерево пахнет. Не, я чую сирковод. Сирковод чую. А чуешь что? Там огонь. Там огонь. Там огонь. Огонь, представляешь, надо будет сфоткать. Нас там.
я ж холодно скакав. Туда еще хуже охота. Не, ну это там... Идем. Если что, чую. Давайте, чтобы я снимал. А, да нет, уже холодно. Нет, тут холодная. Ну что? Сейчас тут холодно. Угу. Mm-hmm.